Наші війська і досі боронять кілька населених пунктів на Луганщині. Біля Лисичанська точаться важкі бої. Те, що росіяни відзвітували, що вони захопили повністю всю область, це не зовсім так, тому що Луганщина навіть досі бореться, два населені пункти, все одно там проходять бої, і поки що не можна казати, що прямо вийшли на 100% на кордони адміністративної Луганської області. Рашисти несуть важкі втрати, зокрема й людські, проте боєприпасів мають багато. Дуже запеклі бої відбуваються, там постійно російська армія отримує певні резерви, постійно вони отримують нову техніку і нову кількість величезну боєкомплекту для артилерії, обстрілюють все повністю там зранку до ночі. Можу вам сказати, що за весь цей час вони стільки втратили техніки і людей, що це мені нагадує якусь там операцію Другу світову, форсування Дніпра, тобто вони взагалі не рахують, скільки людей в них гине. Під постійним вогнем майже всі населені пункти Донеччини. Сьогодні окупанти нищили Торецьк. Ракети влучили у два приватні будинки. Під завалами загинули власниця, її донька та онука. А напередодні ворог гатив по Слов'янську. Унаслідок обстрілу є поранені та загиблі. Було російською окупаційними військами випущено біля 30 боєприпасів, касетної дії, які розірвалися над містом та у різних частинах міста. Місцеві нині розгрібають наслідки обстрілу. На той стороні все нато, то все снесли. Там поміщення. Поміщення, ну, стекла тільки, да. А тут от перший дом пострадав сильно. От видите, от одно окно. Второе окно. Там паралізована бабушка сидить. Паралізована. Вона не пострадала. Ну, шок, звісно, великий. Стекла вилетіли всі на них. А я в сусідній кімнаті стояла. Летіла зі всіх сторон. Я був в хаті. От першого взриву снаряда я ж підлетів. Потім другий, потім третій. Я вийшов. Смотрю, що горить. Напередодні окупанти бомбили й Бахмут. Там двоє загиблих та двоє поранених. Унаслідок обстрілу в місті пошкоджена школа, 9 приватних будинків та 2 багатоповерхівки. Поліцейські документують наслідки злочину. Разом з рятувальниками доставали людей з-під уламків, витягали з будинку, який майже пряме потрапляння було. Тим часом правоохоронці під обстрілами розвозять гуманітарну допомогу. І на моїх глазах убили мою сусідку, 46 років жінки. Це дуже страшно. І я кажу, що просто ми бажаємо миру. Під обстрілами Курахове, Красногорівка, Мар'їнка. Просто отак от з криші бомбосховища зняли ось ракету військові. На ній можна легко помітити маркування радянського боєприпасу. Позаду мене іти далі не можна, бо ще метрів 300 йде стрілковий бій. Ворог отримує гідну відсіч. Наші воїни зупинили ворожий наступ в районі Спірного та відбили атаку неподалік вершини. Завдали окупантам втрат та відкинули назад. Противник намагається провести перегрупування. Тим часом у окупованих містах Донеччини палають склади з боєприпасами ворога. Відео у пабліки викладають місцеві. Мстяться рашисти мирному населенню, тож влада Донеччини закликає евакуюватися. Цю родину поліцейські вивезли з села Олександрівка. 8 дорослих та 11 дітей вціліли після того, як на подвір'я їхнього будинку влучила ворожа ракета. Во двор прилетів один снаряд з касетної ракети. Під час спілкування з даними особами я помітив, що діти дуже напугані, та запропонував провести евакуацію. Мати була категорично проти, не хотіла бросати худобу та домоволодіння своє, але, скажімо так, спільно з дітьми вдалося домовитися з матір'ю для того, щоб ми їх відвезли на евакуаційний автобус. Нині велика родина у безпечній області, їм допомогли з житлом. Зберегти власне життя закликають усіх мешканців Донеччини. Пока, пока. Давай, пока. Я приїду. Я приїду. А ще ж у нас сказати? Хай Бог побереже, так? З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олена Томіна. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.